307-й день в Канаді, 15.04.24. Сьогодні понеділок, сьогодні насичений понеділок, купа всього, і почався він мене зранку. Зранку я встав. Зранку я встав, одівся, завів машину, нехай собі калатає, я хочу на вулиці тепло. Заодно заніс половину речей. Що я там заніс? Та, всякі там дітям подарунки, оцей меч. А потім ще й заніс стіл. І повернувся, привів себе порядок, застелив ліжку, все як має бути, порядок, і поїхав на роботу. На роботу я заїхав вчасно, зробив собі кави. Прийшов Алекс, ми посиділи, попили кави. Пішли оглянули технічне приміщення спокійно, що ми там робили. Пішли заявки, подивились. Все нормально. Заявок було небагато. І почали ми виконувати заявки. Дві Tower A, дві Tower B. Потім побачили лік. Я в неділю була вечірка в мене. І я кажу, в Tower B дивлюсь, вода капає зі стелі. В лобі. Кажу, що це таке? Біля охорони. Ви дзвонили комусь? Та, вони кажуть, ми дзвонили. А, якщо дзвонили, значить нормально. Вже хтось приїжджав, подивився, бо я бачу, поставили відро, викликали бригаду. А виявляється, ніхто не дзвонив. І вони кажуть, о, лік. Я кажу, так вчора ж охоронець сказав, що все нормально. Ми пішли, Чак приїхав, ми пішли шукати цей лік. На першому тече, другий затопило, третій сухо, значить десь в стіні. Знайшли ми в стіні, я відкрив диру, все, бачив, там капає. Ми наклали таку шину тимчасово, бо там в цих мідних трубах на колінах вода от протікає, там всяке сміття, і воно протирається і починає там текти. Це жах. Це зараз нові будівлі, 2 роки їм, і вже починає текти в тих колінах. Завтра будуть робити. Завтра будуть ремонтувати, поставимо дверчики. Вау, дуже хочу спати. Поставимо дверки і це зробимо. Потім Алекс пішов малювати, а я пішов, підготував нам дошку. Бо мені сказали ще відправити інформацію на рахунок фільтрів. Фільтри будуть міняти, скільки фільтрів треба на 2 будівлі, там в деяких квартирах 1, в деяких 2, в деяких маленькі, в деяких великі. Купа різних проблем. І не можу я зайти в квартиру, бо люди, і немає ніхто нотис, повідомлення, що я прийду. І от таке от. Коротше, забавився, цілий день мене зійшов. Потім пішов в тренажерний зал. В тренажерному залі гарно позаймався, класно. Мені подобається, всі вправи зробив, задоволений. Там ще був один чувак, каже, от ти робиш пуловер, а ти отак піднімаєш і ще на себе. Ну, гантеля велика, але я це зробив, класно. Додаткова така вправа, вона мені лишня не буде. Нехай буде, буду робити. Після тренажерного я пішов, випив молочка і потопав. А, додому я не пішов. Пішовши я глянути в Tower B оцей лік, як воно там тече. Дивлюсь, пів відра води набралось. Вилив, сказав охороні, якраз прийшов нічний охоронець. Кажу, 2 рази перевірити, буде повно води, вилиєш. Каже, добре, все, без проблем. Без проблем. І ось такі от справи. Пішов вдома, я повечеряв, батат собі зготував. О, зараз кину, зробив фотки. Фотки, відео, а, відео зробив, скину відео. Дуже смачно. Порізав кубиками, заправив. Канапки ці з беконом і з яйцем дуже мені смакують. Вчора я робив теж. І оцей міксер, що я купив в Китаї, там є насадка така більша, вінчик такий. І вона дуже класно збиває яйця. Вона от реально потужна машина, цілий час заряджена, ніяких слабих батарейок. Я зробив такий омлетик і теж виливати туди, а воно дуже ріденьке і втікає під стейк. Цей бекон. Втікає з хліба. І треба все ж таки давати ціле яйце. Воно гарно просмажується. Смачно повечеряв, як завжди. І зараз буду віддихати. Заліз я ще на цей додаток тему. Зачепився я знову, там бонусів мені насипали, бо там тут треба ферму пройти. Я хочу безплатні подарунки свої забрати. І зараз просилав знайомим, і тому мене затягнуло до 11. Подзвонив до брата, що він там, як там, все нормально. Вчора, до речі, мамина сестра до мене додзвонилась, вона в Польщі, в Варшаві. Нарешті з нею поговорили, бо тут різний час. В брата зараз 6 ранку, у мене 10 вечора. Ну, і отакі от справи.
І так само в тітки. То з нею поговорили теж вчора, рада, що додзвонилась. От. І все. Іду я ще в душ схожу. Поголитись треба. І спадки.